Всім добрий день! Ми раді вітати вас у Києво-Могилянському театральному центрі «Пасіка». І театральна студія «Вік» продовжує свій проект «Весна», який спрямований на популяризацію і розвиток театрального мистецтва, спрямований на комунікацію між театралами поки міста Києва, а потім і всього нашого континенту Україна. І сьогодні у нас у гостях відомий режисер України, і це відомий майстер по біомеханіці Всеволода Мейерхольда. І у нас, нагадаю, це у нас цикл проєктів «Весна», який називається «Клас Аса». У нас є ще декілька циклів. Це «Ідейний лідер», це «Головний театр», це організатор творчого процесу, це там режисери, художні керівники театрів, актори, критики, драматурги. І у нас в нашому проєкті вже побували такі відомі театрали, як Стас Черков, художній керівник театру «Золоті ворота», Андрій Білоус, художній керівник «Молодого театру», Станіслав Мойсеєв, художній керівник «Національного театру» Івана Франка. Це був у нас Віталій Малахов, художній керівник театру на Подолі. І сьогодні у нас у гостях Євген Тищук. Закарпатського театру драми та комедії «Місто Мукачево». І він сьогодні у нас в рамках циклу «Клас Аса» проведе майстер-клас з біомеханіки Всеволода Мейерхольда. Думаю, ім'я всім відоме. Так само, як і я, Євгена Тищука. Все інше він буде казати сам. Театральна біомеханіка Всеволода Мейерхольда. Сьогодні ми маємо можливість з вами поспілкуватися, доторкнутися до елементів театральної біомеханіки, до тих вправ, які придумував Мейерхольд. Ми з вами побачимо біомеханічні етюди. Ми сьогодні вам три побачимо. Це камінь, лук та ляпас. Це ті маленькі режисерські партитури, які створив сам Всеволод Емільович Мейерхольд, і вони передаються від вчителя до учня, з рук в руки. Що це таке, ми потім поговоримо трішечки пізніше, якщо у вас з'являться запитання. Хочу вам представити моїх помічниць. Це мої учениці, які займаються біомеханікою на протязі 5 років. Це студентка Вероніка Балах праворуч, це студентка Київського національного університету театру, кіно та телебачення імені Карпенка Карога. Будь ласка, курс який і майстер хто у вас? Курс Сільченко. І що сказати ще майстер? Майстер, я сказала Сільченко. Актор театру «Ляльок». Добре, курс. Прекрасно. Курс. Другий курс. Так, і студентка КІМУ, Київський міжнародний університет, майстерня Льва Сомова, Тетяна Лукачина. Будь ласка, перший курс. Ну, а сьогодні вони будуть мені допомагати. І так, елементи біомеханіки. Далі ми переходимо на практику. Після ви дивитеся етюди, а потім розмовляємо. Домовились? Починаєш. Thank you.
Ціла. Потім відпрацьовується півтора, оперти два. Обидві за спиною. Thank you.
скажіть. Ми показуємо все прискорено, просто елементи. Якщо це працюється не так швидко. Рівновага. Елементів дуже багато, ми показуємо тільки такі тисячі. Початково. Потім актори фантазують на рахунок етюдів, будь ласка, накручення. Работаем. Цель заготовки, цель.
Право веснушки, ліво веснушки, право четвертне, ліво четвертне, право половинки, право ліво половинки, право руч ціла, ліво руч ціла. І повторюємо руку. Добре, я задаю темп. Ви стрибаєте. Ви бачите, що з актором робить емоції, коли вона починає керувати актором. Не актор процесом, а емоції. Так, добре, потім поговоримо. Візьміть, будь ласка, палець. Теж на темпо ритму. Спробуємо такі невеличкі. Я задаю вам темп. Так, ви працюєте також восьмушки, четвертні, половинки, ціли, так? Перше коло, друге коло працюєте, третє коло, стоп, кадр, тільки всередині себе тримаєте, так? Зрозуміло, так? І четверте коло, знову починаємо працювати. Зрозуміло? Два коло працюємо фізично, так, третє коло. Темп тримаємо всередині, нам дуже цікаво, чи ви вступите на четвертому колі однаково. Зможете витримати той темп, який буде задано. Не прискорити його, не зменшити. Ви готові? Всім зрозуміло, так, що зробити? Два кола діють фізично, третє коло стоп-кадр, але процес іде всередині. Темп ритм. І четверте коло знову переходимо на фізику, на видимість. І так увага. Задаю темп.
елементів багато. Переходимо на етюди. Біомеханічні етюди. Перший, який ми вам показуємо, називається «Камінь». Це та режисерська партитура, яка створена Всеволодом Емельовичем Мерхольдом. Її змінювати не можна. Але що відбувається в цій партитурі, ми потім з вами поговоримо. Спочатку дивіться. «Камінь». Дівчата, давайте лук. Ой, ляпас. Ah.
Павлука. Треба все як жити. Є Станіславський. Он не був запрещен. А? Говорю, он не був запрещен. Психологізм, соціалістичний реалізм не був запрещен. А біомеханіка, вона практично те саме, але з іншого боку відбувається. Станіславський в кінці свого життя приходить до метода фізичної дії, так? Що це значить? Для того, щоб побудувати життя людського духу в ролі, треба побудувати життя людського тіла в ролі спочатку. А спочатку він створював, що спочатку внутрішнє, потім зовнішнє. Да? А потім прийшов, що зовнішнє воно є той манок, да? Який включає внутрішні емоції, переживання. Так? А Мирхольд прийшов скорше до цього, що рух, він є той самий манок, який вмикає емоційний стан. Але він пішов далі, тому що актор біомеханіки, він повинен був працювати у чіткій режисерській партитурі, що не було, до речі, до цього, тому що театр Станіславського і всі театри, які були до Мейерхольда, це були театри прямої. Що це таке? А він запропонував театр трикутника. Треба розказати, що це? Так. Будь ласка. Щоб ви розуміли, до чого це все, він учень Станіславського, тому я, наприклад, я не протиставляю біомеханіку театральної системи Станіславського. І навпаки, маю намір синтезувати, да? Тому що і майстер, вчитель, і учень, вони йшли до одного того самого, тільки з різних боків. Зрозуміло, так? Да? Тому я не протипоставляю системі Станіславського, і навпаки, я доказую, що біомеханіка – це не маріонетка актора. Ми зараз з вами поговоримо, які процеси відбуваються. Це так кажеться, що такі, якісь такі палиці кидають.
Артисти цирку це зроблять краще. Але у нас не мета не в тому, щоб це зробити досконало, а який процес іде від того, що відбувається. Тому що біомеханіка, вона впитала, як українську мову. Увібрала. Увібрала в себе все найкраще. Мерхольд. Із комедії «Дель'Арте», да, із циркового мистецтва і жонглювання, ви бачите, тут і восточні єдиноборства, українську мову, як треба. Йога. Так точно. Ну, йога ні. От йога ні, 100%. Йога ні, бо закриті очі. А на що буде дивитися глядач? Як ти закрив очі, лежиш? Представте, що у вас там море, пісок, волни. Я там знаю, він про пельмені думає. Як його? Ні-ні, йога ні. То Станіславський спочатку теж йога. Ні-ні. І, до речі, біомеханіка, вона ніколи не закриває очі акторові. Навіть під тої сцени, коли він помер. Він повинен контролювати скрізь щілочки і все. Не можна вирубатися. Повний контроль всього, що відбувається. Добре, значить, театр прямої. Станіславський і Дом Мейерхольда. Що це значить? Є автор п'єси, да? Наприклад, ось автор п'єси. Пише п'єсу, дає режисеру, стаєш, так? Да? Угу. Давай посунувати там. Да, режисеру дає, режисер працює з актором, да? А далі йде глядач. І от автора п'єси, режисуру ми бачимо через актора. Що він награє, то і буде. Якщо це Щеткін, ну добре, а якщо такий актор, що... Зрозуміли, так? Да? Все, що бачить глядач, пряма лінія. Мейерхольд пропонує наступну. Театр трикутника. Залишаються всі ті самі чотири елементи. Це драматург, який пише п'єсу. Залишається актор, який працює у виставі. І залишається режисер, який створює чітку режисерську партитуру за п'єсою, повністю по п'єсі. І всі актори, які працюють у його виставі, вони працюють у чіткій режисерській партитурі. Це не значить, що вони маріонетки. Партитура – це коридор. Да? Чим талановітіше актор, тим ширше коридор для його співпраці, для його знахідок і все. Але це чітка режисерська партитура, пробудована до міліметру, як це партитура, яку пишуть для симфонічних оркестрів. Для кожного. Це темп, ритм вибудовується повністю. Все, що тільки можливо. Але для... залишається простір, я кажу, той коридор, для актора обов'язково. І тому глядач, який приходить на виставу, він дивиться режисера. Все, що створив режисер. Партитуру режисера. Бачення п'єси режисера і актора. Зрозуміли, да, що таке? Так. Тому Мейерхольду потрібен був всемогутній актор. Актор, який навчиться працювати у партитурі, тому що ніхто не хотів. Кожен хотів на перший план, я зіграю, я же, що ти мене туди і все. То треба було привчати акторів до нової такої театральної естетики роботи. Театр трикутника. Зрозуміло? Тому ви побачили ці маленькі етюди біомеханічні. Це є ті маленькі режисерські партитури, пластичні, да, у які пропонується які акторові, але там іде цілий процес, це не хореографія просто. Чому мета цих етюдів? Це не просто хореографічний якийсь такий малюнок, який треба зразу раз виконувати, і чим навіщо він потрібен далі? Якщо ми вже вивчили, да, то він ніякої мети не має. Це маленькі такі гамми, гамми для тіла, для душі, для емоції. Це ті барометри, за якими актор відчуває свою готовність вийти до сцени. Якщо я не зможу виконати ці елементи, живот не дозволить там, або давлення, або дихалка, або ще щось, або там радикуліт, все, я вже не актор, що я актор, тільки можу текст грати ротом, да, енергію. Ви бачите, що спілкування біомеханічного актора відбувається не тільки через рот, через очі, а всім тілом. Починається з них. Ви бачите, як ми приділяємо увагу, вся енергія починається звідси. Якщо я спілкуюся всім тілом з вами. Енергетика повинна бути, а не тіло туди десь, тому що говорить тіло, говорить ноги, руки. Можна надягнути маску на обличчя, емоції ви не побачите, але буде та енергія, буде те спілкування.
і так далі. Значить, біомеханічні етюди, вони створюються за системою «отказ, пасив, стойка». Тут закладено в російську мову, кажу, це мерходівські терміни. Ну, не можу перекласти. «Отказ», що відмова, «пасив, стійка». Ну, дивіться це. «Отказ, пасив, стойка». Тобто, обов'язково перед тим, як я роблю якусь дію, да, я повинен зробити «отказ» для того, щоб партнер міг вступити в темп, в ритм. І кожна дія, вона починається з отказу. Да, хочу вдарити, я повинен спочатку замахнутися, да, потім ударити, а не. Да. І так далі. Тому отказ, обов'язково якийсь посил і стойка, це закріпляється. Потім іде повністю контроль. Актор зеркалить себе у просторі, він бачить себе, де в нього що зажато, він проводить. Бачите, да, ми зупиняємося на кожному елементі, хоча Богдан, він виконував. Тому що він один, тут у нас ще йде спілкування, завжди на сцені є актор, який веде дію, який відомий. Тут теж це все передається. Спочатку я вів дію, потім переключалося на актора, який був крайній, це все передавалося. Ну, якщо б ми працювали з вами, це все би відпрацьовувалося. Йде дуже величезний внутрішній процес. Тому біомеханіка – це не актор-маріонетка, біомеханіка – формула. Моє тіло – машина, я – машиніст. Моє тіло – що це значить? Ну не просто тіло, да? А все ці емоції, все, що всередині, енергія, все. Я цим керую. Не можна запускати на самотьок це все. Розумієте? Ну це не значить, що я не переживаю. Я переживаю, тому що якщо я правильно вибудовую рухи, це режисер, партитура, і все, в мене виникає автоматична емоція. Але режисер дуже чітко використовує, і актор, все крупне, крупний план, середній і так далі. Якщо я десь знаходжуся там, далі, як би я там емоційно не переживав, мене не бачать, але тілом я можу пластикою викликати потрібну емоцію у глядацькій залі. Моя мета, як режисера, як акторів, коли я будую виставу, викликати у глядача певну емоцію і певну думку. Все, що я роблю, обов'язково. У глядача повинна виникати та емоція, яку я закладаю, я хочу в цій сцені. Як я це зроблю? Якими методами? Звуком, світлом, акторами, пластикою, крупним планом, зв'язки, все, що завгодно. Але вони повинні те відчувати і розуміти, що відбувається. І сюжетна лінія, і так далі, або там якась метафора, а не так, що наробив. Ну, так ідіть читайте, ви не розумієте, ідіть вчіться. Ну, закладай так, щоб було. Це партитура режисерська, це дуже цікаво. Валерій Володимирович Фокін, він приділяє, він мерходівець, він викладає режисуру, але у нього так і називається. Режисура як майстерність композиції. Це повністю ми розбирали, тому що Станіславський – це ну, велосипед, і режисура, яка викладається в нашому театральному інституті, дуже багато дала Карпенко Карго. Я навчився працювати з актором, це прекрасна система Станіславського. Метод фізичної дії – супер. А там я навчився вже створювати партитуру, да, композицію, як і інші елементи сценічної дії. Театру в різні засоби можна все включати – звук, світло. Як це все впливає на те, що я хочу викликати у глядача певну емоцію та думку. Зрозуміло, да? Тому потрібні були такі актори, що дівчата – це такі. Ті всі такі маленькі партитури, ну, ну виходить дівчинка, да, вона крутить, тут у нас є з цирку актриса, да? Цирку. Це з цирку? Ну, ти ж, ну, тебе є номера з палицею, да? Ну якщо зараз я її попрошу, вона вам таке покаже з палицею, що ми тут заховаємося. Але у нас процес інший, розумієте, да? Ми ніколи не зробимо, тому що вони, це талант Богом закладено до маніпуляції з палкою, да, там, ну, до яких трюкових моментів вони відпрацьовують, вони пахані. Але все одно автоматично. Мені дуже важливо те ж саме елементи сценічної дії. Що ми робимо? Станіславський, Костянтин Сергійович, я часто запитую акторів, от ми з вами працюємо, да, ваша професія, ви виходите, що ви робите? Результат вашої роботи. Ну, художник, він намалював картину, добре, скульптор скульптуру зробив, а актор виходить. Результат вашої роботи. Що ви робите? Ви розумієте? Можете це сформулювати? Сценічну дію. Так, ми вибудовуємо і актор, і режисер, а сценічна дія – це, по-перше, вольовий
психофізичний процес, бачите, і психіка, і фізика, вони взаємозв'язані. Вибудовую правильно тіло, вмикається манок, вмикається психологія, або якщо психологічно, теж рухи треба. Це все треба пропартітурити, вистроїти, щоб це було логічно і одне одному допомагало. Це дуже кропотлива робота. Вольовий, воля, бажання потрібно. Величезне бажання щось робити, коли ти виходиш на сцену, а не з-під палки і все. Це тому етика Станіславського дуже важлива. Коли ти виходиш, вішак, повісити всі свої проблеми, табула раса, енергія. Вольовий, психофізичний процес, обов'язково, у запропонованих обставинах. Ми починаємо з невеличких, направлений на досягнення певної мети, визначеної мети надзавдання. Обов'язково, все це є та сценічна дія, ті вистави, те, що робить актор, це його професія, це результат роботи і моя як режисера. Якщо ми це розуміємо, ми починаємо це створювати. І ви побачите, що елементи сценічної дії, да, актор працює, Станіславського система над собою, увага, називайте далі актори, що ще? Елементи сценічної дії. Уява, фантазія, спілкування, звільнення м'язів. Да, і так далі все йде, запропоновані обставини, і пішло-пішло, сценічний рух, і пішло-пішло. Те ж саме елементи біомеханіки, вони направлені на це ж саме, на увагу. Але, по-перше, не просто увагу на тій дії, концентрації, що ти робиш, чому потрібні ці палиці, да? Чому потрібна, знову, енергетика починається з них, все. Будова тіла, як актор починає думати за ноги, а не просто став, там часто актори, там щось таке. Все починається процес, цей палець, керування. Далі, якщо ми працюємо в групі, біомеханіка, вона привчає актора до ансамблевої дії. Ви бачите, да? Вистави Мюрхольда, які були ансамблеві, рухи, це все. І зараз театр такий. Чому вона зараз авангардна, ця система? Тому що вона не використовувалася довго роки, там, до 50-х потім, коли була реабілітація, але її втрачено було. І завдякуючи тому, що залишилися ще учні, які дійсно з рук в руки передають, це дуже цікаво. Я 2 роки вивчав стаціонарно з майстром в школі-студії МХАТ, і після цього не залишив, я вже 9 років, з 2009 року, не 9, 7-8, да, років, займаюся з учнями, викладаю в Ужгородському коледжі культури, мої випускники тут сидять, які вже навчаються і в Карпенко-Карго, в Інституті культури, і в інших навчальних закладах, вони, біомеханісти, доторкнулися до системи, але я завжди казав, що ми не протипоставляємо системі Станіславського буде, а навпаки. Я вважаю, що елементи біомеханіки, вони швидше прискорюють час для відпрацювання того, щоб актор був готовий. Вони привчають актора, по-перше, так, концентрувати увагу на тому завданні, що дає режисер, на той сценічній дії, на фізичній дії, що треба робити. І дуже мені обов'язково концентрувати увагу глядача на тому, що я роблю. Якщо я цю енергетику тут щось роблю, а воно не дістає до останнього залу, глядачу це не цікаво. І ви бачите, якщо щось таке, магнетизм той виникає від того, що твориться, це дуже класно. Тоді глядацька зала і сценічний простір акторський, вони перетворюються в єдиний простір і виникає то сопереживання, як українською мовою. Зрозуміли, так? Да? Це я поєдную. Далі, ці всі елементи, вони вивчають біомеханіки, елементи сценічної дії за Станіславським. Увага, спілкування, ви бачили, да? Дівчата спілкуються, темп, ритм, як ми чуємо одне одного на звук, коли палиця летить, обов'язково по звуку. Є ведучий, боковий зір, да? Глазомір, оковимір, це все відпрацьовується. Для чого? Не для того, щоб потім ми вийшли грати якусь виставу або роль і це все використовувати. Ні. Ваш організм, коли ви працюєте, відпрацьовуєте елементи театральної біомеханіки, він автоматично на рефлексі, на рефлекторному рівні починає включатися
в ті завдання, запропоновані обставини у тій п'єсі, і ви автоматично не можете не спілкуватися, не прийняти щось від партнера, щоб відповісти. Ви будете спілкуватися всім тілом. Дивився, я виставу зараз поставили Хостякоєв з четвертим курсом Гулякіною. Правильно, да, я назвав викладача? Ну це просто фантастика. Там говорило тіло всіх хлопців, акторів, ну сам Хостякоєв. Зрозуміла глиба. Це просто бомба. Молодці. Пластична вистава, мюзикл, так за жанром я зрозумів. Молодці. Просто маса задоволення. Це біомеханіка там, вона присутня. Зрозуміло, так? Ні в коєму случаї не потрібно противопоставляти учителя і ученика. Я навпаки. Тому, коли ми викладали майстер-клас, привозили до театрального інституту, до мого Карпенка-Карого, це фестиваль був натхнення. Не пам'ятаю, рік, третій був фестиваль, і ми, ну, коледж культури, якийсь з Ужгорода, везе біомеханіку в такий вуз, ну, кульок, і, як завжди, да, кульок там і не кульок, ну, неважливо. Ну, як, ну, просто мене знали, ректор знає, я навчався, мене знають як викладачі, довірилися, повірили моїм учням, і ми пробували такий, ну, не супер-купер майстер-клас з другим курсом, на той час, що вони вміли, але це було цікаво. Ми зацікавили. І ми знову не протипоставляли, тому що мій вчитель Костянтин Дубінін казав: «Женя, ти ризикуєш вуз, де система Станіславського, я побачите, що я навпаки хочу це все синтезувати і допомогти актору діяти і психофізично, а не просто ротом діяти, да, словами. Як зараз. Тому що зараз такий час, що бачите, молодь, вона спілкується дуже швидко, прийом інформації, да, і відправлення, все. Тому я дуже бачу молодих режисерів, у яких чудова фантазія, дуже чудова фантазія. Але використання цих інструментів, які нам дають, і вихідна подія, і наскрізна дія, і надзавдання, і все так далі, і завдання в кожному епізоді, це треба цими інструментами, які даються в інституті, і часто заучують, і все, і відклали. А на кіна нам та сверхзадача, давай так. Нафантазірено придумали, а ці інструменти, вони це все допомагають вибудовувати. І коли я їх використовую інструментами, починаю розбирати цю п'єсу, у мене народжуються ці всі придумки, ці все мізансування, мізансценування і так далі. Тільки завдяки тому, що я вмію використовувати всі ці не терміни, а інструменти режисера, актора і так далі. Тому біомеханічний актор, вони привчаються, по-перше, контролю всього, що відбувається на сцені. Вони повністю контролюють, повністю виконують партитуру і не на секунду не відключається мозок. Або емоція, якщо починається шкалити, як колись писали актори Станіславського, вони збиралися на початку ще коли. Ми починали репетирувати, і одна з актрис пише: «Я так зіграла за паморочок, я впала і сознання потеряла». «Слушай, а в тебе ще ж кейс відео, актори прийшли, і зрителі дивляться, що ти лежиш трупом?» «Психологічно, да, так, а треба ж контроль, да. Не можна, я ж кажу, що. Тому біомеханіка привчає все контролювати. І я вже як актор, якщо я виходжу на сцену, я відчуваю, що я вже працюю за системою театральної біомеханіки Мерхольда. Це просто кайф і характер, як я. Ну, сюди ж і Михайло Чехов можна, метод імітації, як він вибудовував спочатку, а потім це все імітував те, що він зробив на репетиціях. Але не можна сказати, що він просто ну, не психологічний театр, а ігровий театр, театр удавання. Можна сказати, але все одно рухи вони пов'язані з емоцією. Як би я не зімітував, якщо я це роблю правильно, емоція вона підключається автоматично. Тобто психологія буде виникати. Розумієте, да? В чому система? Тому не можна сказати, психологічний театр, ігровий, театр удавання, воно зараз все переплітається. От біомеханіка, вона все, де треба, так, ігрово, де психологічно крупний план, я можу так вивести, підготувати актора, що коли мені потрібно, воно піде слізами. Але це він за рухи, за включити його. Психологію. Але це не буде маріонетка. Ну, як і Курба сказав, розумний Арлекін. Арлекін, який все вміє, але розумний. Ну, не просто там начитаний. Він розуміє все, що він робить. І всемогутній актор, всемогутній, так. Да, те ж саме.
Біомеханіка ще таку формулу запам'ятаєте, крім того, що я вам сказав, моє тіло – машина. Тіло, емоції, все. Все, ну все, волосся, все, руки, ноги, голос. Я – машина. Я керую, режисер, партитура, коридор, я працюю, веду співпрацю. І народження слова, да? Слово останнє. Ми отримуємо п'єсу із текстом, текст і слова. Да? І починаємо зразу вже грати текст або там так далі. А спочатку треба рух. Вибачте, підказують, бачите? Спочатку думка, мисль, я керую правильно. Да? Рух, побудувати манок для емоцій. І тільки після цього народиться правильно промовлене слово, да? Вимовлене. А не так, що опора у башні, опора там ще где-то, і все, і весь спектакль я отак проговорю. Голос він теж має партитуру, має тони, вищі, нижчі, темп, ритм і так далі. Привчається дуже прискіпливо темпо ритму, якщо актор не тримає темп, ритм. Це знову режисерська партитура. Я можу зміною темпу, да, зміною дії виникати такі емоції у глядача, що ну, не зіграєш не психологічно. Це є композиція, режисер, майстерність. Йоу. Так, будь ласка, запитання. Які можуть бути приклади для манків емоцій? Та любий. Ну, що включає емоцію? Я не знаю. Ну, Станіславський там пропонував. Ну, давайте спочатку треба емоції, а потім рухи. Да? Ну, давайте пригадаємо якийсь там момент життя, що у вас щось відбулося, щоб включити емоції, а потім почнеш рухати. А Мейрхольд і потім Станіславський пішов навпаки. Да? Почни спочатку рухи. І вони. Ну, не можна почуття, чувства заставити, їх тільки можна увлечь. От придумай, чим можна витягнути увлечь почуття. Це задача і режисера, і актора. Зрозумів, так? Да? Ну там можна спорити, що, щоб не путати рух і дію. Да. Рух – це рух, а дія – це ж, ну, ми визначили, що такі дії. Да. Але рух у тих запропонованих обставинах, зрозуміли, да? І у сценічній дії, не просто рух. Там, дуже там спорять, що рух, Станіславський, ой, Мейрхольд за рух каже, а Станіславський за сценічну дію. Ні, це те ж саме. Це вже шостий раз. Це продовжує. Так, так. Ще запитання, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а ці кружки от, в трьох основних правах, спочатку, в кінці, це як би налаштування в хід? Так, да, це за Мейрхольдом називається дактиль, ну, це літературний термін, ви знаєте, да, що це визнає розмір вірша, там, да, ну, як там будується. Це дактиль, це початок вистави, кінець вистави, це, цей дактиль, він дає встряску організму, да, на початку, тобто я коли включаюся повністю, ну і задається ритм, да, шух-шух, да, там, і тух-тух. Далі ритм виконання всього етюду. Там. Каспасов стойка, це такий початок, да, він на початку йде дактиль і в кінці. Це, ну як там етюди часто, да? А що ви тут там? А які сучасні є вистави, які дуже сильно використовуються цей момент? Мейрхольд Всеволод Міліч використав театральну біомеханіку, я вже казав, да, і заявив у Великодушному Рогоносці. Там було побудовано все на трюках, на темпі, на ритмі. Це був дійсно театр удавання, да, такий ігровий. Ну, психологічно, я би сказав, що виникала психологія, тому що рухи були побудовані правильно. І там було побудовано на біомеханіці. Потім друга його вистава «Смерть Тарелкіна», він вже менше використовує біомеханіку, а «Ліс» Островського там ще менше. Да, там його знаменіта та саме на вірьовці, коли актриса бігала навколо стовпа. Значить, і потім біомеханіка вона залишається як система виховання самогутнього актора. Як тренаж, як підготовчий такий період для того, щоб актори змогли працювати у режисерській партитурі, у композиції і так далі. Тому що наставав століття режисерів, і зараз ви бачите, да, якщо ви йдете в театр, ви не йдете дивитися там, ну, понятно, що Шекспіра, Шекспіра ставить всі, але ви дивитеся, як поставив Некрьошус, наприклад, да, Шекспіра, там, ну, Отелло, правильно, да, йде на Некрьошуса, тобто на режисерську партитуру, на режисуру, на
Розумієте, так? Зараз до один там ідемо, там, ну, і так далі. Любого майстра беріть, ми зараз цікавимося, режисерський театр зараз, хочете ви, не хочете, вибачте, а це не принизує роль актора, навпаки. Тому що професійний актор, він є співавтор, да? Тої сценічної дії у тих режисерських партитурах, у коридорах, які пропонуються акторові у його ролі. Зрозуміло, да? Тому що все одно актори зараз на самотек не відпускаються, тому що трикутник, театр трикутника зараз у нас. Да. Будь ласка. Можна ще? А ще фамілію можна повторити? Яку? Страганоса? Це виставу поставив Всеволод Юрійович Мірхольд, а автор Кромелін. Кромелін. А? В інтернеті є десь? Є, є, так. Так я поставив теж спектакль. Є, є ролик на мій спектакль 5 минут. Да. Я теж використовував там елементи біомеханіки, але дуже, дуже так. Покручення буде. Так. А то есть, виходить, що Мірхольд, хоча розробляв цю систему, хочу перевірити, наскільки я поняв. Он искал метод овладения актера собственным телом, а потом это превратилось, вот эта созданная им эстетика превратилась как само по себе в свойство, в способ изображения, как в изобразительное средство. Вот эта эстетика, эти движения, что вот, вот в таком, ну, грубо говоря, в таком стиле. Ну, это наопаки, как вы сказали, спочатку то, что вы сказали в конце, а потом это уже пошло. Як ну, для актера для системи володіння своїм тілом, своїм організмом для того, щоб робити. Спочатку була створена така. А спочатку він да, хотів якось так це біомеханіку заявити, що це нова естетика прийшла вообще побудови там всього, але вона так не прижила. Так, да, ну як тренінг, метода для виховання актора. Актора, який зможе працювати в моїй режисерській партитурі. Я з ним, наприклад, ну, зможу все, а прийде якийсь такий актор, якою. Він мене не буде розуміти, що є в нього, і він почнеться його або ставити в рамки зробити так, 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 бачить, але він не буде. Ну, ясно. Це вже буде Марія. А вони готові до всього. Тільки... Ще не готові, вчаться бути готові. Тому що вони перші зробили. Змерзли вже, вібери. Змерзли? Змерзли вчаться. Будь ласка, можна ще питання щодо трьох етюдів. Чи Мерхольд, ну, він пояснював, чому саме там камінь, лук? До речі, етюдів було дуже багато. Було десь 40 і більше різних. Але до наших часів дійшли, ну, ці три основних. Є ще лук і камінь з бігом. Ну, я просто не показую, це ще включається біг. Потім є удар кінжалом. Заскакуванням на грудь і без заскакування. Тобто такі 5-6 основних етюдів, які дійшли до нас. А етюдів було дуже багато. Він якось пояснював там? Чи... Ну я не був у нього на заняттях. Ні, ну ні, просто питаю, що це відомо. Ну, так, ну, понятно, що вони все розуміли. І чому? Тому що я кажу, що є два майстри, от Левінський, він нічого не пояснив. Так ми ставали, працювали 2 роки, я потім підходжу, а це ми для того, щоб він... Ну, да. А, понятно, ми опять працюємо, працюємо, я підходжу. А це щоб те-то, я зрозумів. По тілу я ж аналізувати починаю. Ну, так. А Богдану він все чітко так розкладає. Все. Да, я вважаю, що Мерхольд все це робив. Актори розуміли, для чого це привчався. Тому що, бачите, він відкривав свій театр і, ну, понятно, що система Станіславського, МХАТ, да, там, махіна була ця психологічна, а йому потрібно було створити. І мхатівського актора йому було замало, йому треба партитуру. Йому театр лінії вже не був цікавий. А ви самі, коли працюєте, ви пояснюєте чи кажете? Так. Що? Ну, коли ви... Коли я працюю з актором, я його не випускаю на сцену, поки ні, він не розуміє все, що все до останньої... Я зараз про етюди питаю, про цю... Да. Обов'язково. Ну і тюди починають вивчатися по елементах, по дактилю, потім да, там, цей стрибок з розворотом, все, як дуже важливо не втратити рівновагу, бо побачите, якщо ви стрибнете і це зробите, у вас одразу понесе, то ви не керуєте своє тіло. Це все привчає. І я коли роблю цей тюд, я перевіряю, готовий я десь. Ну, якщо я його роблю, якщо я не можу там і став, все. А у нас дуже багато акторів, які не зроблять це, а вони грають, вони продовжують.
Іван Семенович Войтюк. Кінорежисер, будь ласка, актори, дивіться. Це мій перший вчитель, до речі, Іван Семенович Войтюк, акторської майстерності, місто Краматорськ. Да, а зараз кінорежисер. Женечка, я хотів спросити то, до чого. Канонічних 40, ви говорите, да, було? Ну, я, може, більше, я не знаю. Ну, да. В цих... Їх було менше. Їх було десь до 120. Може бути. Ну, а от я вот что хотел спросить. Вы вот со своими студентами, с ребятами, пытались или пытаетесь, может быть, создали свои этюды на основе канона, да, на основе вот этих известных вам этюдов? Создали ли вы такие этюды и хотите ли вы это делать? Не создали. Чому? Тому що... Майстри, ну наш майстер казав, що ви всі ці елементи, які ми даємо, да, ви можете їх вдосконалювати, щось доробляти, да, розвивати далі. Ну, є такі елементи, які запропоновані Мейерхольдом. Ну, от елементи так, але етюди, ну, по-перше, нас ну, таких питань не задавали, а вчили, що це є партитура, да, і треба точно так нічого змінювати не можна. Але щось придумати нове своє, да, не переробляючи, де всі не додаються, це можна робити. Да. Зробити щось своє, обов'язково. Етюди, які взагалі Мейерхольду навіть в голову не приходять. Це треба робити, але ви бачите, якщо ви дуже уважно придивитеся до цих всіх етюдів, там є елементи, які вони ідентично повторюються, да, з одного в іншого етюд. Вони... Тому з цих елементів, ну, можна вибудовувати і придумовувати щось, додавати своє. До речі, деякі, ну, наприклад, ці біомеханічні вправи, елементи, ну, там, тримання палиці на локті, да, це я вже просто додаю сам. Ви бачите, що палиця, вона має плоскость і кругла, дуже важко її втримати, тому що вона ж хитається. Це така рівновага, це така концентрація уваги. Ну, це я респект артистам цирку, тому що вони пахаються. Працювати, тому що до... Вот, це просто бомба. І ви бачите, як я приборкував емоції, коли вона не виходить, да, ми сіхануть, емоції, ні, спокійно, мета, вольовий, воля. Я це відпрацьовував. Сценічна дія, вольовий, психофізичний процес, фізику, психіку, я все вибудовував, контроль, запропоновані обставини, глядачі, да, енергетика і так далі. Тобто, виходить, це система розвиття контролю і управління не тільки тілом, але й емоціями. І, мабуть, в першу чергу емоціями. Так. Це взаємопов'язано. Не можна діяти і не включається емоція бездушно. І навпаки, якщо емоція, то і починається тіло у житті. А на сцені чомусь у нас зразу зажив. Тому я і сказав, що це якби елементи теж. Це йога, в принципі, теж. Це контроль тіла і емоцій. Ну, Таня робила, в общем-то, елементи. Розумієш, я приїхав у Будапешт, да, до Богданова, до майстра. На майстер-клас біомеханіки, а там це фестиваль був. І паралельно відбувається, приїхав майстер, який контакт та імпровізація. Ну, імпровізація контакта. І він зі мною познайомився, але я приїхав, я цікавлюся біомеханікою, і він Віталійович запрошує на свій майстер-клас, контактна імпровізація і все таке. І Богданов стоїть. Я кажу, ну, я вивчаю біомеханіку, біомеханіка привчає все контролювати, а ви хочете зараз мене, ну, вчити імпровізувати і все. Я кажу, ні, я йду на біомеханіку, вибачте. Тому є і таке цікаве, ну, імпровізація, це теж такий, така естетика, театральний напрямок, ну, воно цікаве. Це Чехов. Система Чехов. Чехов, це метод імітації, там теж пробудована так, що це... Ну, це зараз, да, і в танці є контактна імпровізація, і актори використовують, ну, імпровізаційно. Ну, я був тут, у Центральному інституті, потрапив на майстер-клас, це ж, да, там, ну, ходіть, закривайте очі, думайте, що ви то, там, хтось, це. Ну, я не знаю, це добре, це, ну, класно, воно все, ну, але якщо ви хочете біомеханіку театральну, я кажу, це новаторська система, це просто бомба. Якщо б я виховував акторів таких десь, ну,
30, то просто фантастика. Є такі проєкти, але я їх всіх виховую, вони потім тікають, то всі чіпляються за Київ, то помідори продає, а тільки в Києві. А у мене театр Закарпатської області, до речі, будь ласка, хто хоче, може бути прослуховування. У нас біомеханіка – це єдиний театр в Україні, Закарпатський обласний театр драми і комедії, де у нас майстер-класи з біомеханіки. І ми поєднуємо системи Станіславського. Я працюю за динамічно розвиваючимся пространством. Всі вистави свої вибудовую. У мене сценографія не мертва, вона рухається, вона живе з акторами і так далі. Так далі. Коротше, композиція повна всього. Да. Пане Євгене, мені дуже сподобалось, що ви і ваші студенти використовуєте, помітьте, в енергію землі, енергію простору повітря і людську енергію пропускаєте все через себе. І вам хочу безважно подякувати. Чому? Тому що нам, акторам, дуже і дуже не вистачає саме фізичних тренінгів на розкриття і свого тіла, і свого людського. Це дуже класно. Це те, що ви показали, це аж само можна, що це якось так. Це четвертий зараз у нас буде. Дивіться. Перепрошую. І ще ви казали про контроль, так? Що людина має, актор, все контролювати на площадці. Нам, акторам, наприклад, якщо зараз взяти мистецтво переживання чи мистецтво перевтілення, ми маємо працювати, так як я собі бачу, максимально як природньо і з гострим відчуттям реальності. Занадто щільний і великий контроль людини, актора на площадці, не допомагає людині розкритись, наприклад, прожити, або просто зробити отак от на сцені, на площадці, так як в житті. З тим же надзавданням, всією ж дією, з тими ж думками і так далі. Скажіть, яким чином ви бачите, наприклад, чи дозовано контролювати, чи просто використовувати біомеханіку як фізичний тренінг в праці в мистецтві переживання чи в мистецтві перевтілення? Свого опиту, досвіду. Зараз така ситуація була, ми поставили виставу «Едіт Піаф». Актор у нас дуже класний такий, він був більш вуличний театр, фаєр-шоу, ходулі. Мені потрібен був такий, він жонглер, тому що там він грав роль батька «Едіт Піаф» маленької, коли він виступав уличним артистом. Да? І він, контракт закінчується, він їде за контрактом за кордон гроші заробляти. І я срочно обмежу. Я вже нікуди зліваю. За ці 9, 10, 11 років вже біомеханіка на рефлекс мене. Я коли виходжу, я не можу без партнера. Я відчуваю всю залу до останнього глядача. Я відчуваю подих, ти мене дивишся чи ні? Ану так, хватить, пересадь. Я працюю, я всі. Да? Але я не випадаю з психології. Якщо я там декілька ролей, де є роль тата, маленьку дівчинку, потім граю сутеньора, теж ідіть прав, да? І характерність, якщо ви розумієте, що таке характер, це внутрішні якості персонажа, характерність, зовнішні, походка, все. Я все тримаю. І навіть голос там, якщо треба щось таке, все. Зеркал, все, повністю простір, контроль, темп, де змінюю темп, де можна голос. Поняв, так? Да? Я все це граю як за нотами, але я психологічно, внутрішньо. Але йде. Не можу я просто відпустити емоцію, бо я втрачу. Багато площина увага Станіславський. Ви ж тримаєте 8-12 об'єктів там, ходите чи 10 там. Це ж те саме, розумієте, так? Да? Тому на сцені неможливо просто відключитися психологічно, зіграти, як у житті, тому що ви повинні виконувати партитуру і так далі. На чіткий звуковий акцент зреагувати треба тримати. Розумієте, так? Да? Тому, я використовую біомеханіці, якщо мені треба психологія артиста, якщо він на крупному плані, тут я вмикаю на все це. Я все вибудовую так, щоб артист психологічно, у мене психологічний театр застрілений. Ми психологічні, але завдяки біомеханіці, да, він стає цікавішим, сучаснішим, новаторським, тому що ми додаємо рух, партитуру, додаємо композицію, світло, все, що, всі театральні засоби, найголовніший актор, тільки він може народити життя людського духу, тільки актор, це і найголовніше, що від нього потребує, да? І воно виникає, хочеш ти не хочеш, актор є той вогник, у партитурі лампа, да? Я можу яку хочу заводну лампу зробити, все, але вогник повинен бути живий, та емоції, і емоції акторські, психологія обов'язково використовує дуже корисно на крупних планах, коли очі, коли тут не можна цього.
тут ігровим театром не... Ваш театр, мабуть, дуже схожий на театр Лесі Степановича, який теж намагався... Але всі актори переживають, тому що... Да, вони переживають, але вони контролюють, да, і емоції, і все, але... Вони... Тобто, я так зрозумів, ви поєднуєте саме векторне направлення ось цього контролю, так, біомеханіки і всього, із людською природою, і таким чином вибудовуєте свою працю. Так? Я теж це все експериментую, вчуся. Дуже класно, що я навчаюся біомеханіки практично. Якщо комусь буде цікаво, можна приїздити до нас, до Мукачева, будь ласка. Ми організуємо майстер-класи, прийдете на екскурсію до театру, позаймаємося, що цікаво. Сюди буду приїжджати, дивіться за рекламою, можемо зустрічатися далі-далі, тому що це все тільки ознайомлення. Ви щоб розуміли, що це, по-перше, моє завдання не стикнути дві системи, да? А навпаки, щоб ви зрозуміли, що це... І то це не відмовляє від того, що ви навчаєтеся в театральних інститутах, да? То, що вам викладають викладачі, вони те ж саме. Вам викладають, да? Просто ви потім, коли закінчуєте, ви обираєте самі, як вам працювати, як краще, за системою Станіславського, за тою, але все одно вам треба буде працювати в партитурі, вам треба буде діяти психологічно і так далі, володіти своїм тілом, да, і так далі. Розумієте? І ця система, вона не протипоставляється, а навпаки, це якраз воно сучасне, тому що темп, ритм, партитура, ви бачите, телебачення, темп, життя прискорене, все це якраз біомеханіка, це воно просто кайф. І дуже я зараз молоду сучасну режисуру бачив вистави, прекрасно можу похвалити фантазія, да, елемент сценічної дії, фантазія, уява, сочиняють просто бомба. А от володіти режисерськими інструментами і цю фантазію побудувати так, щоб у глядача виникла певна емоція і думка, щоб я розумів, для чого це все. Метафори закладені прекрасно, метафори просто бомба. Але от цього ще не вистачає. Це не треба відмовлятися від інструментів, від надзавдання, вихідна подія, події і так далі, да, наскрізна дія. Це все дуже важливо. Подієвий ряд, тому що на цьому будується фабула, а якщо глядач приходить і не розуміє фабули, ну тупий, відчитай п'єсу, а я не хочу, що я хочу побачити. Добре, ще питання. А можна питання про етюди? Ви б могли докладніше трохи розповісти про завдання для акторів, саме в етюдах, крім фізичної, виховання фізичної вправності? Там було ще багато чого. Ну, вони будуються за системою, да, і це дуже важливо, щоб актор за цією партитурою повністю все працював. Далі. Це оковимір і спілкування відбувається. Ми одне одного бачимо, відчуваємо енергетично, да, тому що задає актор, який веде дію, ну завжди на сцені є актор, який веде дію, який відомий, не кажу, положительний, отрицательний герой. Тому що фашисти того теж можуть вести дійство, але не положительне, а партизани там, ну, протидіяти. Тому веде дію і протидіє. Да? Тому, і як завжди в сцені щось відбувається, подія, і змінюється, той починає вести. Це закладено обов'язково. Закладується темп ритм, закладується за системою отказ, пасив, стойка. Да? Чітко в кожному елементі цей етюд ділиться на багато елементів. Ну, наприклад, дактик, потім прыжок з розворотом, да? Йде та сама. Ну, кожен елемент відпрацьовується. Він відпрацьовується за темпоритмічним цим малюнком. Відмова, посил, стійка українською мовою. Обов'язково дуже важливі ноги. Дуже важлива рівновага, як ти працюєш, як ти думаєш, ти вибудовуєш тіло в просторі, да, ти контролюєш потім, дзеркалиш себе, ти бачиш себе, як глядач, як що, і відразу йде процес виправлення помилок. Зрозуміло, да? Це не просто хореографія, а такі ти показали, ну, тут йде дуже внутрішнє спілкування все, і це важливо. Це є та гамма, да? Яка, якщо цей етюд ми робимо, ми сконцентровуємося на тому, що ми готові потім іти грати вистави. Це як розмінка, це як, ну навіщо музикант грає гами, коли він вже грає Шопена і все. А це перевіряє готовність твого тіла, твоїх емоцій, уваги і все, всіх цих елементів сценічної дії до роботи цієї етюди. А
Зрозуміло. Це маленькі партитури. Так, перенос ваги тіла, бачите, права нога, я чітко контролюю, куди я переношу центр тяжести, як розворачуюсь, я все контролюю. Да, там вот эти вот натяження руки, як работают. Это ж кайф, так все я руковожу. Це ж не йде автоматично, як там стався. А у мене йде процес. Я это. Я оп, я вижу это, и со стороны я вижу как. Оп, оп, стоп, оп, линию не выдержал. Парень, а ну, чого локоть пошел? У меня идет процес. І потім, коли я виходжу на сцену, я все чую, відчуваю, бачу, хто пише, хто що я. Простір, я забираю. Я наповнюю своєю енергією, але починаючи з ній, цим тілом. Я перепрошую, але я як хореографу можу вам сказати, що я чую. Ні-ні-ні, я... Так. Що, а ти це хореограф? Ні-ні-ні, я... Хореографія – це бомба. Чому? Тому що я не зможу танцювати, в мене спина зажата і, ну так, штангой займався, ну, повредив хребет. Понятно, да, я ну, пам'ятник. Я коли навчався, я по хореографії, ну, як режисер, у нас було таке, треба було поставити танець, я ставив танець шахтера. З отбойним молотком. Ну, що, хореографія – це... Но это не хореография. Розумієте, це тут не важливо хореографію виконати, а процес. Розумієте? І тому просто, ну, станцював, ну, далі вже не цікаво, вивчив, не цікаво. Ні. Це цікаво. Ти. Да. Так.